Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Так і так буде правильно. Мене звати Богдан Будкевич. Ну а сьогодні у нас дуже цікавий класний гость. І на щастя, ми сьогодні зможемо поговорити про сферу. Ні, ну я б не сказав, що вона може з війною не пов'язана. Зараз все з війною пов'язано. Але все-таки дуже круто поговорити про те, що, наприклад, я люблю, а я люблю книжки насправді в глибині душі, друзі. Я взагалі книжний черв. Тільки оце приходиться триндія. Ну а коли до тебе в гості приходить людина, яка є власником, рушієм, як би сказав, мотором одного з найбільших і найпродуктивніших так так, книговидавництв в Україні під назвою Фоліо, то, звичайно, про що ж ми будемо говорити, як не про книжки. І сьогодні нашим гостем є пан Олександр Красовицький. Добрий день, пане. Доброго дня. Я нормально про мотор сказав, Подумав, може ні? це я, я навіть е, хочу сказати, що мені сподобалось, що я цікавий, а не важливий. І цікавий, і мене ж цікаві цікавість важливими або важливість цікавими. От і я, так і так буде правильно, От я другий варіант <laughs> да? Да? важливо з цікавим, да? а то так да. добре. Ну ви з'явиш, без питання. Ну от коли ми з вами останній раз говорили про книги, ви мене тоді прям шокували. Коли розказали, що як це дивно не прозвучить, але війна, ну я не скажу допомогла, бо це буде неправильно, але скажімо так. Ну, зробила так, що люди її ніфіга не перестали читати, а навпаки, читають і ще більше може читають. От мені просто цікаво, давайте загальні оцінки. Що зараз відбувається з книжковим ринком? Що люди читають, не читають, що читають, куди читають, і от це от все. О, я про це можу один п'ять казати. Прошу нічим не відмовляйте. Але почну з того, що книжковий ринок не працював тільки кінець лютого і перші дні березня. Логічно, да. Після цього книгарні на заході запрацювали. Угу. Друкарні запрацювали, мабуть, не тільки на заході вже в квітні. Угу. Видавництва, я думаю, що запрацювали, ну окрім львівських, запрацювали в травні. Круто, книжковий ринок перед війною це 50% приблизно по статистиці. Є підтримки. Це книжка з Росії. Книжковий ринок минулого літа це приблизно 30% книжки російською мовою, як з Росії, так і з України. Книжковий ринок сьогодні це приблизно 3-4% книжок російською мовою. Mm. Є книжки англійською, німецькою французькою. Причому я думаю, що англійською сьогодні більше ніж російською. Це дуже радо. А, без заборон, але з відмовами багатьох операторів ринку працювати з книжкою російською. І це радує. А, Ті книжки, які є у нас російською в асортименті, вони майже не продаються. Mm -hmm. Ну вже е, потрібно їх вже довести до логічного закінчення. Ті наклади, і на цьому український ринок стане справжнім книжковим ринком як в Європі. Коли одна країна, одна мова, або так як в Швейцарії, три мови, але вони всі свої. Чотири, чотири. чотири да, так. Французька, але німецька, книжок, італійська і ретророманська. Книжок, книжок ретероманської немає майже. Да. А так. що це за мова, пане Сенте? Я тупо я правда не знаю. Це, це що за мова? Це мова, яка залишилася від Латини. Але це не Латина. Не Латина. Ну це діалект, скажімо так, ближче так. до Австрії. В тих кантонах, де там цук, там щось таке, uh -huh. але важливо сказати, що книжковий ринок України в 22 році здебільшого працював з книжками, які надруковані, надруковані в попередні роки. Mm. Бо вони були дешевші, ніж те, що робиться нове Довий Папір у всьому світі здорожчав майже вдвічі, і до кінця минулого року значна частина старих книжок вимилася з асортименту. Україна друкувала в рік від 40 до 60 мільйонів книжок він, до повномасштабного вторгнення. Серйозне число. Але в минулому році 10. Бо не було держзамовлення на підручники, було заборонено постачання до бібліотек, платежі, точніше, заборонені за книжки. Таким чином, в минулому році продали, я так думаю, що продали десь 25 мільйонів книжок. А надрукували 10. І в цьому році тенденція приблизно така ж. Якщо нічого не зміниться на ринку, то за рік буде приблизно 8,5 мільйонів нових книжок. Саме. нових? Нових. При попиті плюс-мінус 20 мільйонів 25 мільйонів книжок від покупців. Тобто у нас. Попит набагато перевищує пропозицію. Так. Да. і що відбулося зараз. Розмір асортименту великих книгарень чи великих інтернет-книгарень в півтора рази менше, ніж був рік тому. Цікаво скорочення асортименту. Якщо нічого не зробити в масштабах держави, а зробити все одно можна тільки за гроші, то це призведе до того, що великі книгарні стануть маленькими а маленькі закриються. З невідомого нам боку виявилась проблема. Да, проблема в асортименті. Видавці Цікаво. друкують нові книжки е, в рамках тих грошей, які є в обігу. Е, а якщо е, собівартість стала вдвічі, то і грошей повертається менше ніж потрібно е, вкласти в нову книжку. Таким чином, для відновлення ринку потрібно, щоб запрацював ринок в стандартному вигляді з бібліотеками. Я розумію, що у держави не дуже з грошима. М'яко Е, я розумію, що коли захід дає гроші, то він дає більш-менш адресно тут на зброю, тут на медичні видатки, тут на щось, але культура це теж частина країни, і це теж інформаційний фронт. На 100%. тому я думаю, що в такому вигляді, як зараз, ринок протримається десь до серпня вересня, і якщо не буде за цей час якихось системних рішень, то ми будемо мати більше книгарні в інтернеті ніж в офлайні, бо нема чого буде поставити на полиці. Це прям от дуже не те, що дивно, як ви описуєте. Коли хтось з колег моїх каже: О, у нас так добре продаються новинки. Це правда, у фульо теж добре продаються новинки. Чому у книжок на ринку асортименту не вистачає? Так я просто хочу зрозуміти, тут проблема в тому, що, грубо кажучи, нема що друкувати, чи просто нема. На чому друкувати на допомогу? Нема чим проплатити а, збільшення оборотних коштів ну, у видавців. Знаю. Тобто, є що друкувати в тому темпі, в якому працюють видавці, але щоб пришвидшитись вдвічі, то потрібно вдвічі більше грошей. Є а, якась вірогідність, що ця ситуація вирішить? Ринок сам себе не вилікує. А, він буде, він не зникне нікуди, він просто буде іншим. А, Абсолютно змінилося, змінилося наповнення ринку за цей рік. Тобто, Тобто о, класика українською, класика англійською. Це е, Топ. перше, що продається: е, Шекспір? Може, не з того потрібно починати. Е, пагряний, М -м, клас. Підмогильний. Тигролови вже надрукували, мабуть, 10 видавців. Нічого собі. Фоліо додруковує Тигролови е, і Садґі Ціманський, мабуть, що два місяці. Це дуже добре. Це прям дуже добре. Uh, да. Підмогильне місто читає вся Україна. Це прям дуже. Ні, я тільки радий, просто мені цікаво, чому саме підмогильний ну, відродження, таке таку цікавість викликає. Якщо не секрет, ми не пояснемо. Uh, я скажу вам: багато хто з тих, хто рекомендує книжки, uh -huh. він каже: ну, був Булгаков про Київ, а тепер прочитайте українську книжку uh -huh. про Київ. Ну, це Аргумен. просте пояснення, але е, частіше за все рішення бувають прості. Е, я можу сказати, чим займається зараз фоліо. Ми взяли е, українську літературу 30-х років, розклали по тих, хто загинув, хто залишився. Uh -huh. Не завжди, хто залишився, це погано. Да. Це мітка, що він залишився, але Рильського намагалися спочатку заарештувати. А потім він повинен був стати сакральною жертвою замість ґалана, mm. да, і, і, і тому він скоріше з тих хто, а не і, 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 з тих, кого потрібно викинути. І зараз вийшли книжки: шкуропій, mm. семенко. Яновський, такий, як якого ми не знаємо, цікаво бо це книжка, яка не передруковувалася весь час. Це його не чи... майстер корабля не читав. Це ага. його книжка про те, як він працював редактором на одеській кіностудії кінофабриці, ага. і там же працював редактором Довженка, Тільки один з них працював українським редактором, інший російським. Цікаво. Це художня книжка, але така і. Інші, інші, інші тих часів. Якщо Кабелянська, то зараз вийшли романи, які не видавалися е, ні оба, через кладку, е, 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 десь раніше зілля капала, я там слово якесь перебрав. Угу. Е, а не тільки царівна людина, е, які... Ну, шкільна програма да, кажу, і землякі раз... програми, і все це купують. Потрібно сказати, що читач став не просто уважним до асортименту, він дуже швидко реагує. А хто це? От, скажіть, будь ласка, мені дуже цікаво, хто купує українську класику. Ну, це в основному жінки, чоловіки, там вік, там може, це дуже цікаво. Ну, якщо це скажу. є така інфа. Ну, плюс-мінус, я для себе вивчав питання. Це не соціологічне опитування. Це важне, це, це краще, повірте, релевантніше, бо ви продавець, да. про Я скажу, на, на кого я розраховую таким чином, та. Е, Ну, по-перше, е, це читають російськомовні люди, які поступово. Україні. Приходять uh, на неукраїнську мову, на українську культуру. А, mm. Mm. Uh, і через читання книжок українською намагаються спочатку читати українською, щоб потім розмовляти українською. Хороший читання підхід. це словниковий запас. Mm -hmm. І я раджу всім. Хто хоче пройти цим шляхом, ну я, скажімо, російськомовна людина. Mm -hmm. Ми з вами спілкуємося українською. Я, Ніби ви а, все життя не, не говорили. Да, а, тому що я весь час читаю рукописи українською. Да. Далі. Це дорослі російськомовні люди, які хочуть спілкуватися українською. Дорослі, оце що? Вибачте, що я просто це плюс. Тридцять плюс. Бо це ті, хто в школі навчались. Російською. Угу, <câpercient> Ті, хто в школі навчалися українською, їм не потрібно перевчатися. Далі, хто це? Це студенти. А, в туплю, пробачте. Вже ширше студенти. І україномовні, і російськомовні в побуті. Це активна частина суспільства, яка Цих авторів вже одразу сприймає як українських, яких вони знають, бо вони цьому вчились в школі чи вищому навчальному закладі. І є третя категорія людей, які є і були свідомими українцями, але вони там, скажімо, жили в селі. Чи е, жили в маленькому містечку? Вони знати, не знали про цих письменників. про геошкурупія якогось наприклад. Так. Да. Е, ну або зараз у вона свойде симптомів Югансена. Ну, хто це читав? Ніхто, абсолютно, чесно, ніхто. Так, да. або е, сонячна машина Венеченка, вона 800 сторінок. Ну, це крута книжка. Це да. крута книжка. Ну, її, її варто немає. прочитати. Друзі, якщо не читали, я теж маю велику відразу до пана Венеченка як до політика. Але письменник, повірте, сонячна машина це напевно, ну можна я візьму на себе сміливість перед, перед тим очима пана Красовицького. Сказати, що це одна з найталановитіших книжок, написаних українською мовою. Ну, правда, чесно, давно хотів це сказати. Круто, що ви видаєте це, прям дуже цікаво. Тепер друге: це література факту пов'язана угу. з тим, що відбувається зараз. Ну, Це логічно, це ясно. Серед е бестселерів фоліо, а у кожного видавництва є подібні книжки. Е у нас є книжка про Бучу Ірпінь. Книжка про Чернігів, книжка про Маріуполь від людини, яка волонтером їздила через лінію фронту, вивозила людей. Книжка про Херсон від людини, яка там знаходилась весь час під окупацією з описом того, Ці, ці книжки вже продаються. А далі ми розуміємо, що далі у нас вийдуть книжка про Харків і книжка про Ахтирку. Ахтирка дуже цікава, да. А про Ахтирку це грандіозна історія, бо, бо це переможна історія, яких не так багато було. от таких конкретно ось битва. Є Харківська операція, да, є Херсонська операція. А Ахтирка – це переможна історія, да. І література. Типу теж про те, що зараз, але трохи більш академічна, це е, от книжки такого типу. Це, от, скажімо, ось я, е, книжка, де я взяв у uh -huh. різних, абсолютно різних людей 10 інтерв'ю. Uh -huh. е, всі інтерв'ю зроблені по одному шаблону. Якщо ви бачите тут двоєчка, то це вже другий том таких так. інтерв'ю. А Буде третя книжка інтерв'ю зараз виходити. І наступна частина ринку, яка зростає е, ні по дням, а по часам, це історична ніша. Ножок не вистачає взагалі ніяких в цій ніші. бо замість тих приблизно, я так думаю, 50 тисяч читачів, які були в цій ніші, історія українською, ми зараз маємо кілька мільйонів читачів. Е, які хочуть знати не просто про українську історію, як про історію проблем і поразок, а не про бувної бенте, якій нас навчали в радянські часи, угу. а про українську історію і перемог, і видатних особистостей. І кожен раз, коли ти починаєш от, розривати цю. Схованку, то ти бачиш, що там стільки всього, і ти копай, копай, далі, далі, далі. І буде, буде, буде ще багато особистостей, скажімо, і багато фактів з історії, яким, якими потрібно пишатися. Тут я теж порекламую себе. Я в час широкомасштабного вторгнення, починаючи з літа, я особисто пишу книжки в великій кількості. І у мене вийшло дві книжки моїх розмов про історію України і про історію світу з Данилом Яневським. Uh -huh. У нас зараз вийшла спільна книжка з одеським істориком і археологом Андрієм Красножоном: Десять розмов про давню історію України. А за пару тижнів вийде книжка з істориком Зострога Петром Кралюком, якого я вважаю просто невизнаною зіркою історичної літератури, яка називається Десять розмов про історію українських земель. І це абсолютно різні погляди на різні часи. І, і далі, далі, далі. Я вважаю, що зараз час, коли, як китайці кажуть, що один і той же іерогліф, криза він означає два значення криза і можливість. Таким чином, саме зараз можливість на цьому ринку, який ну, безумовно впав по обсягах сильно закріпитись в тих нішах, які зростають. Ну, тобто, ні, ну зараз ми з вами поговоримо там взагалі, і, ось, історія з там з виїздом людей і там і так далі. Це теж дуже цікаво ці кореляції насправді відслідкувати. Але те, що ви говорите, мене прям дуже радує, те, що українці явно почали, а, особливо неофіти, по суті, в українці почали намагатися вишуковувати для себе, ну, взагалі зрозуміти, що, що таке Україна для себе, почитати, що таке українська культура. Е, і, і тільки і що та чому? Так, так, так. А от тепер у мене таке питання. Дивіться, дуже цікавий момент <кій> у нас все таки на жаль, от чесно кажучи, я не можу зрозуміти, скільки людей у нас виїхало, тому що дуже різні цифри дають. Он там одні каже, ніхто не може. Тобто деякі кажуть, скільки виїхало, але ж не по кажуть, скільки повернулося, там і так далі. Тобто, я так розумію, що у нас десь мільйона ну, два-три зараз від'їздя. Чи це надто оптимістично? Більше видово. Думаю, більше. Тобто 4-5? Ближче до п'яти, я так думаю. Ближче ну, до п'яти. безумовно всі знають ці цифри, ті, кому потрібно знати. Ну, Але ви ж розумієте, що до кінця так. чомусь ця цифра якось ну вони дуже в різних цих угу. менше з тим. Чимала частина з цих людей це якраз такі люди, які активно читали книжки. Тому що чому то що я бачу. По-перше, це діти, ну само собою, діти це ясно. Там і це жінки. Які у нас і, до речі, жінки ж у нас більше по статистиці читають ніж чоловіки? 60, купують 65%. Як читають, я не знаю. Ну окей, власне, ми, ми ж зараз про це. Так. Значить, оце. Причому жінки в основному працездатного віку, молоді там і так далі. Тобто які активно, я думаю, ці книжки купували. І звичайно, ще один проблема в тому, що це дуже часто жителі великих міст. Дуже багато виїхали киян, харків'ян. Хоча харків'яни в основному в Києві виїхали дуже багато. Я, я чесне слово, в мене зараз на районі стільки харків'ян, я іноді таке враження, що я десь там на Холодній горі, я чесно кажу. Чи реально навіть харківська піца відкрилась, Чесне слово, я вам серйозно кажу. Е, от. Але е, от як це впливає? Це Цей момент якось впливає, і чи замовляють ці люди книжки е, за кордон? От дуже цікаве питання. Дуже великий час вони не, замов... не, не замовляли книжок за кордон, бо нема не було е, технічної можливості. Mm -hmm. Собівартість е, доставки була 5-6 разів дорожча, ніж книжка, і сенсу в цьому не було. Хтось з них замовляє електронні книжки за кордон. Mm -hmm. е, ринок електронних книжок зріс приблизно в 5 разів. Нічого собі ну, за рахунок цих людей. Частково за рахунок того, що ті, хто знаходяться за кордоном, не ходять на піратські сайти, бо там їх за це не погладять по голівці, ну, а тут вони могли піратити. Да? Тому я думаю, що частково це не зростання ринку, а вибілення ринку. Потім, коли з'явилася можливість е, новою поштою за інші гроші відправляти книжки, то ця частина ринку одразу почала розвиватися Поль, Польські офіси, офіси нової пошти. І одразу при, приріс книжковий ринок за рахунок Польщі зараз від відкривається в Литві, Буде зростання продажу в Литву. Крім того, кілька українських видавниць навчилися постачати книжки в польській книгарні. Це дуже круто. Це невеличкий асортимент, але він є і він продається. Один з видавців вміє постачати не тільки свої, а й інших видавців книжки в одну з мереж Німеччини. І перше постачання, яке було, і там зробили місяці два тому навіть українські куточки в книгарнях, угу. воно на настільки швидко там книжки закінчилися, що вони ці куточки прибрали, бо постачання це довго, ну, так. а продаж це швидко. Ну, так. Таким чином, українська книжка почала виходити на європейські ринки. Але не так, як думали на початку війни, от цієї цього етапу війни думали видавці: о, зараз всім буде цікава іноземцям українська книжка. Вони у нас куплять 500 мільйонів авторських прав і надрукують всю українську літературу там. Нічого не відбулося. Ну, відбулося, безумовно. Тих письменників, яких вони знають: Коркова, Жадана, Забушко, вони друкують п'ять разів більше, і більшу кількість творів, і більшими накладами. Так. Але такого, щоб взяли всі українські письменники і тепер друкуються всі мови. Ні, потрібно зрозуміти, що на сталих ринках швидких змін не відбувається. Книжковий ринок дуже повільний, і для того, щоб хтось отримав якийсь вибуховий успіх, то спочатку він в якійсь одній з великих книжкових країн Британії, Німеччині Франції, повинен досягти супер успіху. А для того, щоб таке відбулося, повертаємось назад. Є єдина технологія просування це через державне спонсорування перекладів, угу. яке е, два роки працювало перед е, широкомасштабним вторгненням і не працює зараз. І тому у України єдиний важель для того, щоб вплинути, як розвинути е, продаж прав, е, відсутній зараз. Е, тому проникнення відбулося за рахунок книжок українських для українців. Що теж ніби і непогано насправді. Да. Частково безумовно, ті ж самі люди, які знаходяться за кордоном, ми повинні розуміти це. Вони купують книжки російські, яких дуже багато в Європі, і в німецьких, і в польських мережах, і окремі російські. Магазини, просто які так і називаються рурусруський магазин в Німеччині, де гречка влія російські книжки. І зараз, безумовно, це якась системна історія, яку потрібно вивчати не тільки видавцям, а більш компетентним органам. в північній Європі з'явилася нова велика мережа російських книгарень. російських книгарень, в північній Європі. Тобто і Скандинавія. Латвія, Польща, Літва відкрилися нові нові книги. Їх відкривають ті, хто живуть в Польщі, ну в Латвії. і це вже велика мережа. Книжки там з'являються швидко. Або, скажімо, в Естонії, е, у всіх естонських книжкових супермаркетах величезні відділи е, російської книжки. І я, будучи там місяць тому, я побачив в Литві, в Естонії свіжі російські книжки, які вийшли там за тиждень до того. Не хоч не. Ні, при Ліпінахо? Ні. Переклади з європейських мов здебільшого, да. але всілякі книжки типу Люді Путіна Є, да. продаються в великій кількості. Надруковані в Москві. Куди вони не куди дивляться влади цих країн? Ну, типу ж, країни Балтії, Релята Поля, тобто. Демократично. Я спитав в Литві. А, люди, від яких це залежить, кажуть: ну, це ж демократична історія. Доти, поки вони а, нічого не порушили, вони будуть працювати як дощ. Як тільки дощ почав карту Криму, там підтримку російської армії, все дождя нема. А тут книжки, в яких напряму нічого проти Литви не сказано чи проти України, зрозумів. Добре, чому це от... важливо? Я Дочерка. ще раз хочу наголосити на цьому. Українська книжка просувається в Європу приблизно як Іван Сусанін водить когось. Манівцями, ми, да. Ми більше рік року ходимо. Манівцями. Російська книжка просувається в Європу системно, за підтримки держави без сперечання з боку місцевих органів, і вона поки що, вибачте, перемагає. Mm. Ну це холодний душ, але треба це розуміти. Тобто ніякого кенселінгу російської книжки. Як і кенселінгу в широкому сенсі російської культури не відбулося. Сьогодні побачив фото нової книжки Марініної польською мовою О, спать, на, касах, на касах книгарень в Варшаві. Мать Матічний ти х**, хтось продовжує читати? Мас Всі міною перекладені більшості європейських мов. Чому? Бо в Росії працював і досі працює Державний інститут перекладу, який спонсорує переклади. Європейськими мовами це не заборонено європейськими е, інстанціями, і видавці охоче цим користуються, ясно, хріново, що тут сказати. Добре, а от вибачте, я на секунду повернусь на, на, назад в Україну. А, на, тому, що, власне кажучи, от мені дуже цікаво, що відбувається зараз. Я дуже добре пам'ятаю, коли ми з вами попередній раз говорили, це ще було здається. Кінці літа, десь минулого року, ви говорили про дуже цікавий момент, який насправді напряму пов'язаний був з більш широким моментом. Що я маю на увазі? У нас же є закон про заборону російських книжок, який досі не підписаний президентом Зеленським, але прийнятий він був в червні минулого року. 19 червня. Да. Значить, при цьому пан Красовицький, і не тільки пан Красовицький, дуже багато потім я наводив справки, повірте, так воно і є. Е, значить, досі, ну, хоч зараз менше, але весь кінець минулого року дорозпродувалися великі запаси російської умовної літератури, яка була туди завезена ще до 24 лютого. Е, а, може, а може навіть після, я не знаю, ні. Напевно, все-таки до. От. І в мене просто виникає тепер питання, а що з цим взагалі відбувається от законом, що відбувається з продажами цих от накладів шалених російських книжок? Бо ми ж тоді прийшли з вами за висновку, що, напевно, просто е вигідно певним людям було з певними людьми зустрітися, щоб цей закон не підписувався. Ну, пан Красовицький цього казати не буде, я скажу. Е просто прізвище скажу, Олександр Ткаченко. Чому я сказав, не знаю. Ну, так просто голові спливав. Що відбувається з тим всім зараз? Ну, я не знаю, хто з ким зустрічався, Я теж не знаю. А, я нічого, не але, але е, потрібно зрозуміти, що цей закон не втратив актуальності, хоч російської книжки тут стало менше. Угу. Менше став попит, менше стала пропозиція, бо запаси зменшилися. Але тут є кілька ще додаткових історій пов'язаних з цим. Цей закон комплексний. Він повинен був заборонити не тільки продаж, а й ввезення. Так, не тільки ввезення. А і друк тут угу. таким чином, ті книжки, які зараз продаються, не мов би колись давно ввезені до 16-го року там сюди. Чому до 16-го, бо попередній закон про ліцензування почав працювати з 17-го сімнадцятого? Дуже часто насправді є книжками, які надруковані десь в подворотні, на цифровому друці, і будь-яким чином, вставлені в оправу, вони якостю набагато гірші, ніж справжні. На них написано, що вони надруковані в Москві десь давно-давно. А насправді це книжки, які беруться з піратських сайтів, робиться верстка, друкуються тут. І ті, хто це робить, хизуються тим, каже: ну ми ж наносимо росіянам непоправимий матеріальний вред. А -а -а -а, піратством займається. Да, да. ти що? Да, якби працював той закон, то він би заборонив і це. А так сьогодні. Так, да, якщо схопити його в момент друку, це контрафакт. А якщо хтось продає вихідні дані, дані більш-менш нормальні, де взяв, ну на ринку купив, да, не працює. Але є ще одна історія. Вже на книжкових ринках України без проблем можна купити книжки, які видані в Росії в 23-му році. Як вивезені Як? з Росії в ну, Фінляндію. Польщу, в Словаччину і законно до 10 примірників одної назви згідно закону 2016 року про ліцензування завезені в Україну. Так, да, їх не можна продавати в книгарнях, бо ти не докажеш, де ти взяв. Так вони продаються через інтернет чи через ринки. Це книжки підкреслюю, 23-го року. Да, вони а хто коштують купує? страшних грошей. Вони коштують там тисячу двісті тисяча. Що це за книжки? За що можна видати такі гроші? Ну от що це за книжка має бути? Ну вона просто дорожчає на кожному етапі, коли їдеться. Так сяди. от хто це купує? Поясніть, будь ласка. Тобто є попит на це? Ну це штучний попит, але це не попит в мільйонах е гривень. Але попит мільйона гривень на те, що я сказав до того, надруковано в Україні лівим образом. Mm. А те, що завозиться, да воно добре. Яко якості є люди, які збирали довгі серії. Черговий том вийшов. Ми поставимо на полицю гроші у людей, є на книжки. Це наприклад що от, от мені цікаво акуніна якого ніч акуніна завжди вотакунін акунін чергові декілька томів історії вони коштують 1800-1900. Uh, і я зрадів, коли я побачив, що вони надруковані на дуже такому сірому папері. А чому в рулонах так сказати, А чому? Yeah. Бо, бо Росія перестала отримати отримувати з України колін? Ко це е, саме те, завдяки чому відбілюється папір, а інші країни не постачають. Може вони знайдуть зараз китайські якісь каолін. Ну поки що папір російський він такий поганий. Ну, побажаємо їм, щоб вони виходили в рулонах. Я ж кажу, я думаю, це було прекрасно. Але от мені дійсно цікаво, хто ці люди, які продовжують полювати за такі гроші за російськими книжками? Щоб що? Щоб поставити просто вдома якийсь то томік, щоб фаліант красивий був, чи що я просто чесно? Я я гублюся просто в здогадках. Що хто це? Ви думаєте, що в Харкові, які під російськими обстрілами немає людей, які збирають російські книжки? Ну ви помиляєтесь. Ні, я ж ні, таки не думаю. Я просто хто скажу вам, що на Петрівці людей менше ніж на харківському книжковому ринку. Хоч більша частина міста виїхала, я, я поясню, чому. В Харкові залишилася старша частина населення дуже часто. Це люди, які вже не перейдуть е, з російського міру е, в український світ. А, вони може, е, може, вони вже е, е, ідеологічно тут, вони конкретно Путіна не люблять, вони. Ну читають все щ... одно російські книжки. Ну, вже будуть читати російські книжки. Ну, вже, вже вік не дозволяє, або якісь психологічні комплекси не дозволяють перейти на ну от психологічні комплекси, пане Олександре. Я не, не розумію, які можуть бути взагалі розмови про цей. Ну вибачте, мову вчать. Ну, ну, ну це не така велика проблема. Ну це абсолютно просто технологічна річ. <гум> ну камон, ну, ви самі правильно сказали, ну, То є просто елементарні речі, як можна вивчити будь-яку мову. Ну, напевно, тільки у китайську так не вивчиш, бо вона дуже складна. Е, ну, Вона дійсно складна. А Але от... скоро росіянам прийдеться вчити. Це ви правильно підмітили. Хай скотіни. Бо великий корм, буде к ним обращатися. Що там вже там, в Москві, а в Пікіні сказали. Це... Побажаємо, щоб у них всіх було. Це обов'язкова програма в школах замість російської. Мені дуже сподобалася остання фраза. Китайського лідера при прощанні з Путіним бережіть себе. Це точно ви добре сказали. Ще одне питання, дитяча книжка. В якому сенсі? Тому що ну я просто можу сказати, що це взагалі велика проблема для нас була останні роки в 15. Точно, ми повністю програвали в плані там. Ну я вже мовчу про там мультики і так далі, коли українські діти всі повально дивилися та тужаний мультик. Така там Маша і Медведь там, і так далі. Це жах, а це, так це і формується. От е, з книжками ніби трошки краще, чи ні. От, що відбувається з цим ринком, скажіть, будь ласка? Ну, по-перше, я скажу, що я все-таки не дитячий видавець. Я розумію. є так? дитяча література. Ну, є пан ну, скажу... Малкович, там, само собою. Да. Да. Ну, Наприклад, ми робимо такі книжки угу. англійською. Це дуже круто. щоб діти одразу вчили і англійську мову. Це е, книжка важливо. Це фра Лайман Френк Баум, угу. е, який писав справжні книжки, а у нього переписував Волков ну, да, свої. назвав це да, волшебніки сторони господі з рудома города таких так? е, 13 томів, а там 6. Ага. Е, і така є і українською, і англійською е, вийшла. Е, що відбувається перше? Е, ну, мультиплікація це величезний ринок. Так, які росіяни захопили тут угу. і досі їм нічого не заважає його контролювати? Чому? Бо української продукції на цьому ринку майже немає немає. А чому немає? Бо цей ринок працює з державними дотаціями. І не буде, якщо не буде зрозуміло, що да, ці гроші не повернуться перші 3-5-10 років. Це довготермінове вкладення, 100%. причому це вкладення не в конкретну продукцію, а це вкладення взагалі в формування у дитини, і у наступної дитини, і у наступного покоління розуміння, що є українське для mm -hmm. того, щоб споживати українське, це українське повинно бути створене українське, так і з дитячою літературою. А баба Галамага і видавництво Старого Лева і інші uh -huh. дитячі видавництва Богдан Ранок. Вони читаріум, вони працюють дуже добре. Вони роблять класну продукцію. Uh -huh. Цієї продукції для 40 мільйонної країни мало. Мало авторів дитячої літератури, ну, приблизно в 10 разів менше, ніж повинно бути. На цьому ринку повинна бути конкуренція. А чому? В чому проблема? Ну, проблема в тому, що 30 років поспіль більша частина українських дітей виховувалась на Маршаку, Агнії Барто і російських мультиках. І це же все єдина система. Мультик, книжка, стара книжка, ще більш стара книжка. І далі цити, дитина виростає і, і далі читає Марініну, а не Какатюху. Ой, Марініна, це. Я, чесно, я жодної книжки не прочитав. Чесно. Один нас брав, ну, ну я не знаю, ну. Ну, Марініна набагато інтелігентніше, ніж е, Данцова е, там, і інші. Це... а вона продовжує писати. Мені знайдемо. Як, ну йому як серце. Хто... Вона ще продовжує писати. Вона... Ми не знаємо, хто це пише. Та понятно, що це збірний. Але це видається весь час. Наклади великі, все нормально. Ви ж зрозумієте, російське суспільство зараз рухається в векторі е, часу назад. Да. Тобто, якщо воно рухається назад, то воно приходить 90-ті, де були Марініна і Данцова, і вона з новими книжками Марініною Данцовою, е дуже добре себе відчуває. А скоро вони перейдуть в 80-ті і будуть читати там антікіллер, якийсь Карецька і щось таке. Краще вони Давлатова Собор писали. без крістов шитова. А Влатова вони заборонять. Я думаю, скоро я думаю, що всю цю іммігрантську літературу скоро заборонять. Тому що не добре, да, Влатова – це плохо. І давайте, давайте зрозуміємо: їх тягнуть назад всі ті маршаки, Ягні і Барто. Але ж вони тягнуть і наших дітей досі. На жаль. Бо ага. в домах стоять ті книжки. Друзі, викиньте к чертям собачим, всі російські ці старі книжки. От правда, візьміть і викиньте к чертям собачим, якщо ви це досі не зробили. Але краще не викиньте на макулатуру, приймають. Ну, звісно, так дорого не, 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 не завізьмуть, але. Ну, Якщо вам там 200 гривень душу погоріють, що ви їх туди не просто безкоштовно принесли, чи скільки воно там буде коштувати на вагу. Цікаво. Ну, тим не менше. Ще одне питання хотів вас задати. Тут Євген Магадов в коментарях пише, а спитайте пана Красовицького про, господи, як він сказав про, а, про виступи Зеленського. Я вам відповім, ми минулого <сументно> разу спілкувалися про це. <сументно> Будь ласка. Перший том, який називався місяць війни. Безумовно, ми не назвали його місяцем широкомасштабного вторгнення, бо це би звучало абсолютно інакше. Ця книжка вийшла вже в квітні, і станом на сьогодні вона досі продається краще ніж наступні, і вона продалася вже тисяч вісім. Але я хочу це багато? Щоб, ну, для такої книжки я маю на увазі. Це величезний наклад. І ну, в Україні середній наклад десь 700-800 примірників. Mm, ясно. А, і головне, що ці книжки це не тільки виступи, це щоденна хроніка плюс виступи. Ну я пам'ятаю, ви це ще влітку тоді розказували. І, і за книжку, цей да. час з літа не з'явилося жодної книжки, яка би була хронікою цього періоду. І багато хтось з людей купує президента Зеленського, хтось купує хроніку, хтось купує разом, але це єдина книжка. Зараз вже є в наявності 11 том. Йохані, І я, на жаль, можу сказати, що, що ми скоро надрукуємо цілу шафу цих книжок, а <гум> події продовжуються. Е, наклади стали менше. Е, наклад 11-го тома тисяча примірників. Продавати будемо доволі довго, але вже з'явилася велика кількість людей, яка ходить в одну ту саму книгарню і чекає наступного тома, щоб його отримати. Далі я скажу вам, що далі будуть з другого року будуть іти поквартальні книжки, великі, товсті. Я думаю, що тут змінився формат, бо змінився покупець з емоційного покупця. Ми перейшли до системного покупця. Угу. А хто такий системний покупець виступів Володимира Зеленського? От хто це? Це переважно людина, яка ну це не покупець виступів, це покупець виступів. Ну, книжки. Плюс да. книжки я маю. Це людина, яка хоче зберегти пам'ять про ті події, які відбуваються. Через призму виступів президента Безумовського. Я не є виборцем президента Зеленського, не, не але я впевнений. Але я впевнений, що е, саме ці виступи е, війдуть в історію е, ведення воєн е, 21-го сторіччя. Бо, е, по перше, вони е, заспокоїли народ в перший місяць, і саме тому книжку перший місяць купують. Там абсолютно інші виступи ніж е, в інших книжках. А друге вони створили міжнародну підтримку, коли були виступи в парламентах різних країн. А де ви берете тексти? Панексти є на сайті. Це тексти є на сайті президента а, є да і вони у вільному доступі. Це не є предмет авторського права. А, ясно. Я думаю, може там сіхто сідить ні, ні там там є тексти, і англійською мовою теж. Uh -huh. І тому ми видали вже три томи англійською мовою. Вони купуються не там. гірше, ніж тут. Тут не гірше? Не гірше, а, ніж не гірше. Українською. А. а ви не пробували тоді вже бізнес-ідея продавати англійською. Там? А ми не, не можемо там продавати, бо книжкові ринки монопольні. Це те, що росіяни тут продавали, це виключення. Так все. ні, я маю на увазі, я, ну, ви ж кажете, що вони в вільному доступі, тобто нема проблеми, нема копірайти на них, в чому проблема. Ви, ну, ви не можете вийти на той ринок, мама, да, ми мамається. Вам технічно, треба знайти да, вашого да. партнера, який захоче це видасти. Да, да. Тепер. Але перевидали у нас книжку саме в такому вигляді, як ми робили, румуни. Угу. Переклали, перевидали, продають. Угу. Цікаво, зрозумів. Ну і тоді ну, таке підсумувальне питання. Як ви думаєте? Ну, скажімо так, що не те, що підсумування, що українці зараз е, от, найбільше їм подобається, ну, ви сказали дуже цікаві речі, але от якщо по, по жанрах, знову ж таки, от я пам'ятаю тоді влітку, я вас питав і зараз питаю по жанрах, що таки що людей найбільше цікавить. Я скажу вам, чого українцям не вистачає. Не вистачає, окей. Детективів з української історії. Та скільки можна вже кокотю, кокотю, пане Какатюха. На... Заповнити веслі. Він уже полайкав вашу фотографію щойно, так що він мабуть додивиться наша послухати. Е, ну ми ж ми ж разом з Євгенією Кожавською зробили чотири детективи е, про Київ 1916 року. А п'ята книжка четверта Вже це частково Київ, частково Одеса. А п'ята вийде зараз про Чернівці. Оце я почитаю це цікаво. І е, у мене є ще один співавтор, якого не буду називати раніше, ніж вийдуть книжки, з яким у нас будуть і ми е, пишемо зараз е, книжки детективні е, з часів Ярослава Мудрого. Йо моє! Це, звісно, так цікаво. Детектив Київській Русі. Так. Да. А ви, ви би купили? То цілком. Ну, залежить від анотації, аннотації. А Анотації ми писати вміємо. Ну, це, да. Ні, ну, я, я, якщо ви саме мою точку зору питаєте, то ну, я не, не зовсім, напевно, типовий. Хоча, може, і типовий читач насправді. Для мене ну, важливо просто розуміти якість матеріалу. Тобто, знаєте, ну, тобто, грубо кажучи, якщо це детектив Київської Росії, то людина, яка це пише, має хоча б володіти елементарним базисом знань про те суспільство, щоб там, не знаєте, ну, не було якось, ну, ти читаєш, ти, ти ну, безумовно. Так, Я оце ми ж, для того і робимо, щоб читачам показати, яке було життя. Ну, власне, ну, так. В так, одній, так. вибачте, в одній з провідних країн Європи. Так, так, тоді так і було, це факт. Тут треба додати, а в Москві в цей момент гавкали, хто там, козли, там, чи, чи... <заби> жаби кумкали. <да? заби> цікаво, дуже цікаво. Коротше, детективів не вистачає. Ну, ладно. Я скажу ще, чого не вистачає дуже сильно. А, ви розумієте, що є такий жанр як любовний роман. Не вистачає любовного роману. А, в 90-ті роки в Росії видавалися ну, безмежні наклади 100 тисяч. 200 тисяч американських любовних. Да, так, вот Франсуаза, как это там ой, воїнів. Француза стаган, це нормально. Ця, як і Маргарита Данила, там. Даніла Стіл. От це, так. Ой, Боже, да, я пам'ятаю да. ці обложки. Да, да, а да, да, у да, всьому да, світі да. нічого не змінилося. Ясно. Але переважно читають авторів своєї країни, які пишуть таке: Росія вирішила це питання. А Україна досі не вирішила. У нас поки що український ринок це може такий інший український менталітет, але на ці книжки є попит, але немає зовсім пропозиції. Слухайте, ну, шановні письменники, пишіть любовні романи в кінце концов. І давайте без українського поету, поетичного кіна, а нормальні українські любовні романи. Оце заклик пада Красовицького, пробачте, будь ласка. Дякую вам дуже за розмову. Олександр Красовицький, власник і головний редактор видавництва фоліо. Читайте книжки, друзі. Я все-таки продовжую вірити в те, що люди, які читають книжки, будуть управляти тими, хто дивиться, а може телевізор, а Тік-Ток, напевно. Ну, хотілося б сподіватися хоча б це, як ви думаєте? Так буде. Дякую за увагу. Побачимось. Почуємось.